Україна в очікуванні онлайн-декларування доходів. Відповідний закон запрацює вже з п'ятниці. Особливо суспільство цікавить, як повторно декларуватимуть свої доходи служителі Феміди. Судді кажуть, це зайве, адже вже й так подали купу декларацій. Ці процедури судді витрачають багато часу. А ви знаєте, скільки роботи, дуже багато часу витрачають. Це популістське рішення, а не прагматичне рішення. Не в такий спосіб, на мою думку, необхідно боротися з корупцією. В такий спосіб ми лише боремося з наслідками корупції. Ми боремося з вершиною айсбергу. Для чого вони подаються, треба розуміти. Для чого? Щоб всі знали про всіх? А кому це потрібно? І яка мета в цьому, щоб всі знали про всіх? Наприклад, мене особисто, як громадянина України, цікавить просто, щоб влада була відповідальна. До електронної декларації необхідно буде внести нерухоме майно, у тому числі й незавершене будівництво. Також автомобілі, дорогі картини, годинники, коштовності вартістю понад 140 тисяч гривень. Чиновники декларуватимуть не лише свої статки, а й близьких осіб. Прозорість не повинна перетворюватися на якісь занадто ускладнені механізми, які будуть використовуватися для того, щоб підловлювати тих, хто подає ці декларації на якісь технічних помилках і використовувати ці помилки як важелі впливу. Тим часом міністр юстиції Павло Петренко обіцяє, вже до кінця року система електронного декларування запрацює наповну. Зараз її тестують. Каже, кожен українець зможе побачити декларацію держслужбовця та його родичів. А ті, хто не зможе пояснити, звідки такі статки, понесуть кримінальну відповідальність. А питань до чиновників чимало, адже закон про люстрацію, який передбачав обов'язкове оприлюднення старих декларацій, показав розкішне життя деяких служителів Феміди, успішний бізнес їхніх родичів і коштовні подарунки. Суспільство побачило дуже багато декларацій суддів, які в своїх деклараціях дійшли до того, що вказували певні подарунки на мільйони гривень. Ну, тому що їм треба було якимось чином легалізовувати, я так розумію, свою готівку. І вони вказували, що їм дарували там на 6 мільйонів гривень, ви пам'ятаєте ці історії, на 8 мільйонів гривень подарунків. Між тим, 2,5 тисячі суддів України хочуть піти у відставку. Це третя частина суддівського корпусу. Робота кількох суддів вже паралізована. Дар'я Вершиленко, Ігор Куркодим, UATV.